Одна людина загинула в Одесі через негоду. Дерево впало на жінку, яка переходила дорогу. Вночі шквальний вітер поламав великі гілки дерев, пошкодив трамвайні колії, а в районі Аркадії повалив стрілу висотного будівельного крана. Внаслідок падіння пошкоджені автобус і автомобіль, будівля ресторану та магазину. Циклон прийшов в Україну із Балкан. Дістався він і столиці. З четверга у Києві очікується зниження температури до 0 градусів і сніг з дощем. У центральних районах і в Карпатах можливий мокрий сніг, а також нічні заморозки. За прогнозами синоптиків, штормова погода триватиме до кінця тижня.